Володарем весняного кубку Ліги Кавун і 15 тисяч гривень стала збірна міст України команда «Нічого страшного». Виграні гроші переможці планують витратити на розвиток колективу. За цей приз боролися 11 команд з різних куточків країни. Яка з них жартує найдотепніше, визначало журі, в складі якого були і зіркові гості. Зокрема, Олег Скрипка, Василь Вірастюк, Дмитро Ступка та дядя Вадя. Ведучим гумористичного шоу став Денис Манджосов, ексучасник проєкту «Квартал 95». Нагадаю, що формат весняного кубка змінили, поєднали виступи учасників та імпровізації. Подробиці гумористичної баталії дивіться в наступному випуску програми «Культурне меню». Сьогоднішнє шоу було невероятно крутим. Очень необычный формат, очень такая вот сложная дуэль, когда ты реально выходишь один на один с командой, с серьезной командой, довольно-таки с сильным соперником. И ну вот очень сложная была борьба сегодня.